Вертаємося до місцевих новин, до Самбірщини, до стану доріг. Там танки не їздять, гради не літають, ракетами не бомблять і шахедами. Але дорога виглядає саме так. Ми неодноразово розказували про те, що люди вдаються до крайніх заходів, неодноразово перекривали дорогу. І так, оце є зйомки 26 серпня. Як виглядає дорога на кінець серпня? Давайте подивимося. Пане Іван, добрий день. Добрий вечір, вінніше. Сьогодні 26 серпня, година 20:26. Роздоріжжя, дорога Т-14-15, от звідси веде на Мостиська. Тут Бісковичі, населений пункт Бісковичі. Значить, ось так, а тут йде перехрестя на Нежанковичі, в Уютичі. Ситуація така. Діра під мостом досить глибочезна. Ужасна діра, аварійна ситуація. Терміново, негайно, завтра, післязавтра треба приступити. От машини на Мостиська їдуть. Треба рятувати ситуацію негайно. Досить глибоко. Так, станом на 26 серпня дорога виглядала так. Відео нам надав активіст Володимир Виноградський, він у нас вмикався, і в понеділок ми говорили, яка ситуація, точніше пан Володимир зателефонував і каже, ви знаєте, дорогу ремонтують, але дощ, ціле літо дощу не було, і вони починають у болото, в калабані кидати асфальт. Пан Володимир так розізлився, що поїхав тут же знімати, і коли зняв відео сьогодні, стан доріг, то примчав до нас в студію, пан Володимир зараз з нами в студії Львівської мануфактури новин. Пане Володимире, слава Україні! Отже, сьогодні дуже багато відео і фотографій, що там надалі відбувається. До якого Івана ви зверталися? Це був Іван Дмитрук, він є інспектор служби автомобільних доріг у Львівській області. Він сам до мене зателефонував приблизно місяць часу назад. Ми з ним проїхали по дорозі, проінспектували дорогу. Ну, обіцянки були такі, що від населеного пункту Копань до населеного пункту Бісковичі вони стараються залатати ями отак зверху асфальтом трошки, які глибші ями наниз насиплять щебень, пізніше чуть-чуть асфальту. А по селі Бісковичі ніяких обіцянок, ніякого асфальту, трошки грейдер обіцяли дати і якийсь, може, щебень або відфрезований асфальт вирівняти дорогу. Але дорога з кожним днем щораз то гірша. І... Я права, може, дійсно там танки їздять і б'ють там десь, обстрілюють? Ну, вроді, так виглядає, як... танків не бачу, але БТР було. І дивіться, таке, вони взагалі не обіцяють нічого робити. Пан Козицький, я до нього телефонував, він сказав, що немає коштів. Телефоную я в Київ Укравтодор, в Києві Укравтодорі мені присилають відповіді у зв'язку зі збройною агресією, фінансування обмежене. Угу. Значить, гроші платників податків, які люди заплатили на дорогу, вони від людей гроші забрали без їхнього дозволу і сказали, що використовують на війну. Причому пан Козицький для готелю свого батька гроші виділив на ремонт, ну, на будівництво дороги. По інших населених пунктах департамент дорожнього господарства дороги ремонтує в Самбірському районі. Населені пункти взагалі вони є в таких місцях, де їде один транспортний засіб на день. А дорога Самбір-Мостиська, там досить величезний трафік, там за годину приїжджає 200-300 машин, і то великі машини, фури їдуть, зерновози їдуть, бензовози, і ніхто нам не хоче допомогти. Я вже казав, що ми будемо блокувати Самбірську районну державну адміністрацію. І що, ви думаєте, це допоможе? Не знаю, нічого не допомагає, ніхто нічого не обіцяє. Скажіть, скільки часу минуло від цього останнього перекриття, коли ми про це говорили в ефірі? Ну, напевно, десь 3 місяці. Три місяці. Місяць тому був пан Дмитрук, інспектор. Так.
Тобто вас взяли попід білі рученьки і показали, що ми можемо, ну хоч трішки. І що сталося в понеділок? Що ви... В понеділок фірма AvaxProf приїхала і почала підготовляти оці ями для асфальтування. Вони трошки їх вирівнювали по краях, і де були глибокі ями, вони їх засипали щебнем для того, щоб пізніше поставити асфальт. Але я фірму AvaxProf не вважаю винною в цій ситуації, тому що вказівки є служба автомобільних доріг. Вони ведуть такий страшний ремонт, неякісний. І взагалі сьогодні знову вони приїхали, там щось трошки підлатали. Вчора так само дощі падали, вони сиділи в машині. Ну, випускати людей в дощову погоду, робити дорогу, то нереально. В нас є ваше відео 11 вересня, так? Вчорашнє, так. Вчорашнє. Досить цікаве. Так, можемо подивитися. Порахують трафік машин, який їде от за цей час, що я знімав. Так, просто було перекриття, люди зверталися, люди обурені, все, нічого не змінилося, ну і якось так якось виглядає. Так. 12 вересня, година 10:50. Дорожня служба, фірма AvaxProf, по вказівці начальника служби автомобільних доріг Берези Олега Ігоровича, засипають ями. Дивіться. От дорожня служба фірми AvaxProf. AvaxProf. От така ситуація відбувається на дорозі. Виженьте того, блядь, придурка, того Березу Олега Ігоровича. Клоуна, блядь. Люди ціле літо, та не ціле літо, від 2012 року перекриваємо дорогу. Щоб тут зробили. Від 2012 року дороги не зроблять. 12 кілометрів ділянка дороги, весь час нема коштів, брешуть. Настає дощ, відразу приїжджають, ліплять, бляха. Це сьогоднішнє відео, так, ви не стримуєтесь з емоціям. З 12-го року обіцяють, дорогу не ремонтують. Слухайте, але може це така технологія, ну, коли спека, коли сухо, не ремонтувати, а ремонтувати саме тоді, коли дощ? Я думаю, що в спеку вони за ці вкрачені гроші з дороги, вони, напевно, їздять десь віддихати. А коли дощ, не приїжджають, вже віддихають. Знаєте, коли ми перекривали дорогу от цього року, приїжджали з СБУ, приїжджав один чоловік, приїхали, напевно, весь поліцейський райвідділ. Я не можу зрозуміти, для чого вони приїхали. Вони приїхали залякувати людей, чи вони приїхали шукати гроші, які будуть розкачені на наших дорогах? Ну, якась така ситуація. Чого вони приїжджали? Зовсім не знаю. Ну, а де мали шукати гроші? Там, де люди стоять і перекривають дорогу, у вас були гроші? Там були керівники служби автомобільних доріг, вони могли шукати. Був Ільчишин Іван Іванович, голова району. Могли нього спитати. Добре, Юра, там я хотіла просто, це сьогоднішнє відео, ну ви бачили стан дороги, 39-те, там 11 вересня, оцей шматок, ви можете... Так, будь ласка. Так, це видно просто погода, так, показує... Оце, угу, так. Сьогодні 11 вересня, година 8:13. Дорога Самбір, Устиська, Борислав. Зараз ми тут за день пускали в телебачення ефір. Хай люди дивляться, як Козицький будує дорогу до свого готелю. І ще буде розказати, що не його готель. Трошки по обочинах машини їде, трохи так, хто як може, так їде. О, нормально. Так.
так. Починається серйозна зйомка. Відеозйомка. Так, ти можеш, ти це зараз... Так. Але фоново. Ви можете розказувати. Покажи, будь ласка, відео фоново, ми будемо далі говорити. Фоново, без звуку, так? Може бути зі звуком. Так? Так, там добре. Ага. Нема, хіба крім того, що на знаку. Будь ласка, подивіться, як їздять машини на дорозі державного значення протяжністю 12 кілометрів. Ділянка від міста Самбір до населеного пункту Воля Баранецька. Дорога Т-14-15, Мостиська, Самбір, Борислав. Всі, хто попаде це відео в руки, поширюйте, будь ласка, може дійде до президента, що розкрадають гроші з нашої дороги. З 2012 року воюємо, вже 12 років цієї дороги ніхто не може зремонтувати. Подивіться, будь ласка, який трафік транспортних засобів, от і як люди їздять. Добре, подивіться. Будь ласка, щоб ви не говорили, що як на мових таксіх їхати. От, подивіться. В Москві стільки полосів нема, як на ділянці від Піскович до Самбра. От, дивіться. Пане президент, розберіться зі злодіями, які розкрадають гроші на дорогах. Посадіть одного реально і покажіть цю тюрму, в якій він сидить. І забрати йому все до 10-го коліна. Щоб ні він, ні його діти, ні внуки нічого не мали того, що він накрав. Нам приходиться їздити кожен день по такій дорозі. Подивіться. Подивіться, як всі їздять. Перша передача на спідометрі 10 кілометрів. Будь ласка. Зараз пішов дощ, ціле літо була погода. Ніхто нічого не ремонтував. Я думаю, що зараз би повинні фактично починали класти асфальт. Так. Скільки кілометрів оця дорожня ділянка? 12 кілометрів. 12 кілометрів. В такому стані. Так. У вас Ярослав нас з Полтавщини, у вас на Полтавщині такі дороги? Ну, я не хотів би от погано про Полтавщину, але що стосується доріг, це просто атаст. Ну... Не хотів би, ну, ти ми про Львівщину би не хотіли, ну, така ситуація є. Так, що робити? Ну, крім того, давайте ще подивимося, ще одна проблема, яка є, це аварійний міст. Тільки там, та, відео сьогодні, аварійний міст, там відео є. Ми можемо показати, Юра, там 40-й файл, можемо показати фоново, а пан Володимира, ви прокоментуйте. Це ж не єдина проблема. Добре. Так, я вжахнулася, коли побачила це, ну, в якому стані мости. Так, це міст? Так. Зараз. Мати. Ні, це є ота дира, яку ми показували вже раніше, то інше відео треба тоді показати. Так, це теж... Ось це відео, так. Так, це ця ж дорога спочатку, і міст. Так, це дорога і міст. А ну дай звуку. Ви там щось коментуєте, так? Отут є прогин, отам землі під тим нема. О. А ну, світи, тримай. На мене. Більше на мене. Стій, зупинися. От, подивіться, будь ласка, яка ситуація. Тут мали би проходити пішоходи, чи навіть велосипедист би міг проїхати через міст. Але оскільки тут є така величезна яма, то ніхто не може ні проїхати, ні пройти. І може дійти до смертельного випадку, тому що начальник служби автомобільних доріг Березов Олег Ігорович не виконує своїх обов'язків.
хто знати, чим займається, сидить в кабінеті. Розказує, що нема грошей, що держава не виділяє гроші на ремонт, значить, напевно, і на зарплату не виділяє. Пане Береза, я вас прошу, залиште роботу, беріть сумку, їдьте на заробітки. Дякую. Та не поїде на заробітки, бо ж... Був я в нього в кабінеті, він сидів цілий примазаний, в шкіряному кріслі широкому, гарному. Гроші на крісло є, на дорогу нема. І що казав? Нічого, ми з ним посварилися, він не вигнав з кабінету. Сказав, що нема грошей. Коли ви в нього були? Ну, то було ще на початку якось весни, літа. На початку літа я був в нього. Угу. Але я не можу зрозуміти, чому от весь час мені твердять, що державні гроші – це і державні гроші, ну, на державні дороги, а місцеві, департамент дорожнього господарства, гроші має на дороги, на місцеві. Другорядні якісь там дороги, які не є настільки важливі, як ось ця дорога, там гроші є, виділяють, роблять дороги, ремонтують, а на дорогу державного значення немає. Угу. Вам не пропонували йти працювати в службу автомобільних доріг? Ні, але я би пішов. Я би пішов, я би їм просто щось показав. Ну, я думаю, що відео, ну, це ж інспектори, коли інспектують, вони мають оце виявляти. Це ж міст не розвалився за час повномасштабного вторгнення. Я багато разів викликав працівників поліції для складання припису протоколів на дорожню службу за неналежне утримання покриття. Значить, за кожну яму повинно було скластися припис, і дорожня служба до 4 робочих днів повинна була ліквідовувати яму. Яма глибиною більше 4 сантиметрів, вона рахується аварійною. І значить, протоколів було дуже багато і направили в... Зараз вони направили у Львів в безпеку руху. Ага. Відділ безпеки руху. О, і вони направляли протоколи до суду, а суд всі протоколи скасовує. Суд всі протоколи скасовує. Тому що якщо керівник дорожньої служби не виконав припис, значить на нього накладається штраф за невиконання цього припису. А суд всі приписи скасовує. Поліцейських. Слухайте, от в мене таке відчуття, ми стільки часу говоримо про цю дорогу і от протести, люди, ну ви ж не один такий, напевно всі водії від цього страждають. Ну всі незадоволені, гіперактивний. От скажіть, може вони чекають, що щось, не дай Бог, сталося, ну цей міст завалиться, він в такому стані, там є, до речі, Юра, ну покажи фотографії того аварійного моста, пан Володимир сьогодні... Так знімав, фотографував, що аж підірвався і приїхав у нас особисто в студію, щоб от так. Ось так виглядає той міст. Як ви думаєте? Ну, а там знизу, там є, вони досками застелили, тому що землю звідти вимило. Вони доски якісь заставили, щось трошки засипали. Погортай фотографії. Ну, як ви думаєте? Ну, треба, щоб сталася біда чи трагедія? Я думаю, що так, бо по-іншому вони не слухають. Вони до нас на перекриття дороги приїжджав заступник Берези, але прізвище я точно вам не можу сказати. Верба. Можливо. Тополя. Він приїхав і він сказав, що там потрібно 200 з чимось мільйонів на тих 12 кілометрів. Там багато не треба рахувати, там достатньо зняти один шар, дати бетон і один шар асфальту, так само, як вони зробили від міста Мостиська до населеного пункту Воля Бранецька. Але в 21-му році пан Бучко забрав техніку десь на східницю, і там техніка робила роботу, розумієте? А тут в кінці 21-го року гроші були виділені, дорогу вони робили моментально, вони досить таким швидким темпом дорогу зробили, там багато кілометрів, навіть не знаю скільки, але зробили. А вони забрали потім техніку на східницю, напевно, до якогось готелю зробити дорогу, і в нас так і не доробили. Угу. Нас так і не дробили. В 21-му році, так. Так, в 21-му році. Були кошти. Можна їх знайти, повернути. Пане Володимире, що далі? Не знаю, будемо перекривати адміністрацію. Сплануємо, напишемо заявку.
щоб було офіційно, щоб вони потім не притягували людей до адміністративної чи якоїсь відповідальності. Угу. Дивіться, користуючись нагодою, то, що ви є в нашій студії. Юра, оця камера, так? Дивіться, оця камера, ви можете звернутися до тих, хто би мав впливати на це рішення і хочу звернутися оця до оця камера, бачите, червоненьким горить. До новопризначеного керівника Укравтодору служби відновлення. Будь ласка, допоможіть нам з дорогою, вплиньте на керівника служби автомобільних доріг Березу Олега Ігоровича, виділіть нарешті якісь тих пару гривень на цю дорогу, доробіть, тому що нам приходиться кожен день їхати на сервіс, ремонтувати машини. Після кожної ями потрібно перевіряти машину. Розумієте? Може дійти до нещасних випадків. Будь ласка, прошу вас. Та, ну, через перевищення швидкості там точно нещасних випадків не буде, бо... Ну, швидкості там ніхто не перевищить, тому що там всюди знаки стоять. Багато аварій стається. Ну, аварії не стають, це обмеження швидкості 20 дорожні роботи. Але тільки один дорожник на знаку, а більших нема. Розумієте? Вибоїни вони поставили знаки, обмеження швидкості 40. Ви як їхали в нас, там тривали якісь роботи чи ні? Сьогодні вони, от я вам показував, вони трошки засипали глибші ями щебнем для того, щоб зменшити видатки на асфальт. Якщо яма там мала глибину 10 сантиметрів, значить вони 5 сантиметрів засипали щебня, а 5 сантиметрів планують дати асфальт. А як же сьогодні навіть дощу немає? Як же це вони? Ні-ні, я зрозумів, ну нема дощу, але зранку дощ був і досить проливний. А, все, дощ. Все, є дощ, значить можна робити дорогу. Ну, я кажу, я ще раз наголошую, я не звинувачую фірму AvaxProf, вона є добрі хлопці, я з ними спілкувався, зустрічався на дорозі, вони добре роблять, ну, то, що вказівку получають вони зверху однозначно, то... На минулому тижні ми говорили про те, що Зеленський перезавантажив уряд, міністрів попризначав, тому що ну, міняв тих, в кого замало енергії, ну, міняв на тих енергічніших. Можливо, хтось не відповідає займаній посаді, ті, хто відповідає за дороги державного значення на Львівщині, як ви думаєте? Ну, дивіться, я є Може, підписаний... Перетрахнути кадри. Я підписаний на службу відновлення у Тернопільській області і підписаний на службу автомобільних доріг у Львівській області. Тернопільська служба завжди виставляє Фейсбуку на сторінці, там працюють, там працюють, там працюють. Завжди виконують якісь роботи. Наша служба у Львівській області нічого не виставляє. Десь один якийсь міст там щось виставили і все. А щоб якусь дорогу вони зремонтували. Тобто десь такі дороги ремонтують, незважаючи на те, що війна і що кошти. Ну так. Пане Володимире, я вам дякую за те, що ви є нашими, як то кажуть, очима і вухами, і стільки нам сьогодні інсайдерів. Постійним гостем я є. Я думаю, надіюся, може від мого її просьби це відео дійде і до президента, може вони вже зроблять ту дорогу, може я вже більше до вас не буду приїжджати. Ні, ми готові вас завжди бачити в наших етерах, але за іншої окації. Ну, там, відкриття мосту, відкриття дороги, ми самі туди приїдемо, так. Ленточку перев'язати. Так, але дивіться, і ще, що хочу наголосити, якщо вони будуть ремонтувати неякісно, я буду знімати, я всіх попереджаю, всіх дорожників, буду знімати, буду запрошувати журналістів, і я все буду висвітлювати на весь світ. Не можемо нічого обіцяти, але інколи, знаєте, суспільний розголос і медіа якусь таку свою лепту вносять і проблеми вирішуються. Але ми вже скільки про це говоримо, ну і нічого, так, знімати, не тільки камеру знімати, а брати батога доброго треба. Пане Володимире, я вам дуже дякую. Дякую за те, що, та, те, що ви знімаєте, давайте, а раптом. Правда? Ну, безумовно. Якби ніхто не висвітлював, нічого б не вирішувалося. Так, добре, що ви є такий небайдужий. Я за 100 кілометрів приїхав до вас, до речі. І ми вам за це щиро вдячні. Так. А наших глядачів, я закликаю, бачите, люди довіряють львівській мануфактурі, тому вам треба що зробити? Підписатися, і нехай поширювати. Би нам, трошки люди допомагали більше, активніше перекривати дорогу, а не об'їжджати активістів, які перекривають дорогу. Угу.
Так, а треба підписуватись на Львівську мануфактуру новин, ставити вподобайку, коментувати це, сказати. Ну, можливо, хтось із наших глядачів теж, як і пан Володимир, як і багато інших водіїв, страждає від цього покриття, від цієї дороги. Тому коментуйте, давайте разом якось, ну, боротися і добиватися цього ремонту. Дякую вам, пане Володимире, все, вам щасливо, успіхів, слава Україні. Дякую, героям слава.